Американська мрія. Президент Зеленський уже в Сполучених Штатах. За 2 роки це його перший візит до цієї країни. Чи вчасний він? Адже увага Байдена прикута до афганської кризи, яка лише посилюється. А в самому Сенаті узагалі не робочий тиждень. Тож, чи варто очікувати від перемовин Зеленського і Байдена важливих змін і домовленостей? Чому ЗМІ видаляють інформацію про ДТП за участі депутата від «Слуг» Олександра Трухіна? Травми внаслідок аварії отримали 6 людей, зокрема 2 дітей. Тож, чому спікери МВС та новопризначений міністр, який нещодавно був слугою, Денис Монастирський, мовчать? Чи не перетворюється Україна через такі замовчування на тоталітарну державу, схожу на Білорусь? Усе найважливіше у четвер, 2 вересня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.